Яка от твого мами вже була. Так от, коли виросте, ми покажемо їй це відео. Як мама їздила на Дністер на 9-му місяці. Добрий день. Мені сказав Христос народився, коли це він прийшов. Яке це слово? Це наша поїздка в Тернопіль. Тримайте водичку, пані. Ти нічого не зробиш. Піздець за мене. Що, дядя Христя, ми поїхали? Чи не поїхали? Скажіть, go! Ваші враження. Я це обіцяв їй, цю поїздку, приблизно рік, десь так. Як ваші враження про цю поїздку? Що чекаєш? Які ще враження? Ще нема вражень, так? Ми лише приїхали в Тернопіль, лише отут. Ми проїхали таку дорогу 175 кілометрів за цією великою такою пані. Дорога гарна, велика, але тут дуже-дуже гарно. Озеро просто бомба. Я ще такого великого озера за своє життя не бачу. Правда? Дуже великий. Дуже великий. Ось таке. Любченко, подивися, які на карті. Не видно навіть кінця озера. Тримайте, що буде маєш робити. Так, то я бачу. Ага.